глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У Росії відклали запуск туристичного поїзда «Кримський вояж», який має рухатися через Кримський міст. Рішення пояснили призначенням додаткових поїздів до Сімферополя з Москви та Санкт-Петербурга. Російський «Кримський вояж» має стати першим залізничним круїзом, що прямує через Кримський міст. Запланований маршрут потяга – Москва-Вороніж або Ростов-на-Дону, Керч, Феодосія, Бахчисарай, Севастополь, Євпаторія, Сімферополь, Тамань, Ростов-на-Дону, Вороніж або Москва. Туристам обіцяють тур на 7 днів та 6 ночей. Але кримські партизани вже повідомили, що навіть якщо його запустять, на туристів чекатиме дуже великий сюрприз. Адже всі ми знаємо, як росіяни щось ремонтують. Навіть ремонтний кран, який повинен був ремонтувати, нормально не доплив та накренився, метал, яким латають, поганої якості. Грузовий потяг ледь не провалився. Мусили реверснути назад. Міст в аварійно-плачевному стані, постійно йдуть тріщини, інженери не можуть знайти ніякого вдалого рішення. Задимлення, ремонт затягнеться надовго. Як би там не було, наразі підрив Кримського мосту 8 жовтня спричинив зниження його пропускної спроможності на 50%. Військові поставки впали, але не припинилися повністю. Як зазначив військовий експерт, полковник Роман Світан, через Кримський міст противник направляв забезпечення до свого угруповання у Херсонській, Запорізькій областях та частково у Донецькій. Якщо брати у відсотковому співвідношенні, то 70% військової амуніції йшло поїздами, решта 30% – автотранспортом. З його слів, військове забезпечення через автомобільні смуги на мосту зараз майже не йде. Залізничне полотно якраз постраждало набагато менше. Одна гілка функціонує в реверсному режимі. Але через теплове ураження всієї конструкції переходу завантаженість вагонів природно менша. Тобто пошкодження на мосту порушило терміни та обсяги постачання для південної операційної зони, але поки що не зупинило їх повністю. Загальний стан постачання військової амуніції на Крим і далі на південь зменшився приблизно в половину. Тобто військова пропускна спроможність мосту скоротилася на 50%. Щоб повністю відновити міст, їм потрібно місяці, якщо не рік, тому поки він працюватиме в такому режимі, зазначив Світан. Нагадаємо, за даними британської розвідки, підрив Кримського мосту призвів до проблем із постачанням для південного угруповання російської армії в Україні. Окупанти намагаються налагодити постачання через Мелітополь. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!